Відремонтували освітлення та систему електропостачання, зробили вентиляцію і запасний вихід, оновили двері та вікна. Підвал дитячого садка «Журавлик» у Почапинцях переобладнали в укриття. Тепер, каже директорка закладу Людмила Галас, готові працювати офлайн. До війни, за словами жінки, в закладі перебувало 52 дитини. Цьогорічна кількість поки невідома. Тут взагалі не було нічого, це був звичайний підвал, захаращений. Тут була земля просто і блоки, які вже обсипалися, глина, пісок. Тут абсолютно не було нічого, ні освітлення, тут була лише одна електрична лампочка і дуже стара проводка, а то все ми повністю все нове. Усе зробили за гроші з бюджету громади та силами працівників дитсадка, каже директорка. Вихователі власноруч розмалювали стіни підвалу. А це укриття Почапинської школи. Його показує директорка Галина Щепна. В цьому укритті до цього року, до часу війни, до 24 лютого, тут був тир. Діти завжди тут приходили, стріляли, тут були мішені, відстань відповідна, і вони на захисті України займалися стрільбою. Але 24 лютого, як кажуть, сталася в нас така подія – війна, і ми зробили в цьому приміщенні укриття. Повністю переобладнали, у нас є і витяжка. Теж ми зробили її для того, щоб повітря в нас поступало з надвору. Більше нічого, відповідно до вимог ДСНС, ми все зробили. В укритті зробили зонування по класах, поставили меблі та запаслися водою. Також придбали генератор, провели воду та обладнали вбиральні, каже директорка. Минулого року, за її словами, в школі навчалися 260 учнів. Скільки буде цьогоріч, поки не знають. До навчального року Почапинська школа готова, каже голова громади Сергій Чапрак. Разом з представниками комісії він обстежує освітні заклади. За його словами, на ремонт укриттів навчальних і дошкільних закладів Підгороднянської громади виділили 1 мільйон гривень. Роботи було дуже багато, реально, тому що це були, по суті, всі закинуті підвали без витяжок, без санвузлів, і їхній загальний стан, ну, м'яко кажучи, бажав набагато краще. Відверто кажучи, ми тільки що відвідали два заклади, я роботою задоволений. Більшість освітніх закладів громади працюватимуть в очному режимі. Дистанційне навчання відбуватиметься там, де немає укриттів. Зокрема, в Домаморичах і Драганівці, розповідає начальниця відділу освіти Підгороднянської сільської ради Оксана Алєксєєва. За її словами, рішення про формат навчання приймали батьки спільно з дирекцією закладів на основі висновку спеціальної комісії. Два заклади в очному режимі, три заклади в змішаному форматі, два заклади дистанційно. І навіть розглядали варіанти найближче в радіусі 500 метрів. Ми не знайшли, на жаль, таких приміщень, які можна було б використовувати як найпростіше укриття. Заклади дошкільної освіти, хочу підкреслити, усі готові на сьогоднішній день прийняти своїх маленьких вихованців. Загалом у громаді є 5 закладів загальної та середньої освіти, 2 філії та 2 заклади дошкільної освіти, в яких навчаються 560 учнів і 160 дошкільнят, розповіла Оксана Алєксєєва. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.